Добрий день, жителі села Миколаївки. Сьогоднішній день для нас це знакова подія. Ну, просто в шокі, понімаєте? Ми постійно наступаємо на одні ті самі граблі. Тих вибрали, роблять по-своєму. Цих вибрали, роблять по-своєму. Що сьогодні, якби... Ну, це голосування за старосту села. Ніхто не знав до останнього дня, які кандидатури будуть обговорюватися на сесії. Наш вельми шановний депутат Максим, да, прийняв за все село рішення назначити старостою села людину непонятно якою. Чого це не можна було обговорити в соціальних мережах, в групах? Я цього просто не розумію. Може люди... Ну, думають, що вже все, вже вони на 5 років вхопили Бога за бороду. Ну, я надію, що це не так. І, якби, для того, щоб село розвивалось і щось змінювалося в селі, нам не потрібно, якби, приймати такі скоропостіжні рішення від одного чоловіка. Можливо, треба... чути голос народу, можливо, якось звертатися, а то в нас виходить так, що коли нам треба прийти до влади, то значить ми капець, ми готові всім жопу лизати, ліж би прийти, там щось создавати бурну діяльність, а коли ми при владі, нам вже ніхто не треба, ні питатися, а кого б ви хотіли бачити. Я розумію, що по закону, якби, ну, ви все зробили правильно, але по-людськи оце рішення на вашій сесії було прийнято, як? Це рішення про старосту села, це на вашій совісті. І хотілося б, щоб надалі судьбоносні рішення, скажімо так, хоча б на птічих правах обговорювалися з громадою села. Бо то ужас. Це, напевно, якийсь безпреділ. Дякую за увагу.